Майже 165 мільйонів гривень сплатили волиняни військового податку до державної казни за 10 місяців поточного року. У Державній фіскальній службі зазначають, цьогоріч Волинська область перевершила показник за аналогічний період 2016 року. Взагалі, якщо порівнювати з минулим роком, то це на чверть коштів надійшло більше, ніж в минулому році. Ці цифри свідчать про те, що армія відповідно підтримується волинянами, кошти перераховуються на утримання армії. Податок нараховують у розмірі 1,5% від заробітної плати. Тобто з мінімальної зарплати у 3200 гривень військовий збір складає близько 19 гривень. У Державній фіскальній службі зазначили, усі офіційно працевлаштовані волиняни фінансово підтримують Збройні сили за умови вчасного отримання зарплати. Загалом військовий податок набув чинності у 2014 році.